Допомогти постраждалим від пожеж австралійським тваринам зголосилася харків'янка. Місцева рукодільниця шиє маленькі мішечки для тварин, що лишилися без домівок, та відправляє на зелений континент. Більше про її ініціативу знає Світлана Шакера. Харків'янка Юлія Іваненко за фахом економіст, а за покликом душі – майстриня. Захоплюється валянням і ткацтвом. Коли в Австралії сталися масштабні пожежі, натрапила на інтернет-спільноту, де всіх небайдужих просили про допомогу. Зайшла в групу, і там дійсно з усього світу люди допомагають. Мені це по силам. Це не щось таке складне, розумієте? У мене є матеріали, у мене є час, є бажання. Чому б не допомогти? Жінка сіла за швацьку машинку і взялася шити мішечки для постраждалих тварин за розмірами, які вказали австралійські зоологи. Цей більшенький, внутрішній у мене вже готовий. І зараз буду робити внутрішній. І зберемо. Такі мішечки замінять тваринкам домівку чи навіть маму. Їм потрібно, щоб було удобно. Комфортно, мягенько. Эти животные, они многие раненые, они испуганы очень сильно. Их изъяли из их привычной среды обитания. То есть они пережили большой-большой стресс. И большинство животных в Австралии, они сумчатые, они привыкли находиться где-то в сумочке. Ці мішечки, каже Юлія, підійдуть до сумчастих летяг, кускусів, опосумів та бандикутів. Ветеринари кажуть, вони конче необхідні тваринам і птахам у реабілітаційних центрах. Шиють гнезда из натуральной ткани под разные виды птиц. Их эти дальше гнезда расставляют в природе для того, чтобы птица могла более быстро, скажем так, найти гнездовое себе место и, соответственно, начать вывод потомства. Для того, чтобы восстановить численность того или иного вида как можно быстрее. За кілька днів майстриня встигла пошити майже сотню таких мішечків. Із натуральними тканинами для майбутніх виробів допомагають навіть незнайомі люди. Вчора теж дівчинка позвонила, вот эту вот ткань, тоже это фланелька 100%, вообще шикарная. Она позвонила, я хочу помочь, какая нужна ткань. Я говорю, ну хлопок. Вечером она приехала, мне привезла эту ткань. Днями Юлія вже надіслала першу посилку з допомогою. До Австралії вона надійде за місяць. Світлана Шакера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків».